стояти в одному ряду з людьми, з справжніми героями, це честь неймовірна. І я дуже радий, що там є мої колеги, з якими ми працювали. Не всі, на превеликий жаль, не всі. Дехто із скромності, дехто, можливо, просто ще не встиг або не наважився це зробити. Не всі. Але чимало в наших колег-журналістів є. Ну, принаймні, Дмитро Тьосов і Олег Кусаїнов написали свої спогади. Їм теж було про що згадати. Взагалі молодь менше читає. І, ви знаєте, іноді... Ну, така, як сказати, досада від того, що спілкуєшся з молодими людьми, які мають доступ до інформації. А от аналізувати цю інформацію і правильно розставляти, оцінювати ті події, які відбуваються в Україні, трагічні і так далі, ну, іноді, скажімо так, досада. Така, що так, тобто такі видання вони потрібні. І ми намагаємось, є у нас і сайт відповідно центру, і наклад, він невеликий, 1000 екземплярів. От, але ця книга вона йде і на в першу чергу на бібліотеки, на навчальні заклади, в тому числі вищі навчальні заклади. А в електронному вигляді вона може з'явитися? Вона буде розміщена на сайті обласного центру. Так, і, ну, можливо, ще якісь організації розмістять на своїх сайтах, там, громадські і так далі. Але цю книгу потрібно доносити в першу чергу до молоді. Тому що їх уявлення про цю гібридну війну, яка йде десь далеко, здавалось би, да? А ти тут живеш мирним життям. От. Це якби якісь паралельні світи. І це проблема. Потрібно йти до молоді, потрібно нести цю книгу в будь-якому вигляді, що в електронному, що в паперовому. От, пропагувати її, пояснювати, що там відбувається. Адже коли молода людина, яка народилась вже в незалежній Україні, заявляє мені, що там іде громадянська війна, ну це ні в які рамки вже не входить. Цю книгу, а тут якраз свідчення очевидців, а книга написана жорстко, правдиво, об'єктивно, її першими читачами і оцінювачами були ті, хто дійсно пройшов передову цю війну. Вона повинна нести правду, пояснювати все це. Тобто я, наприклад, розглядаю її як складову оцієї боротьби з інформаційно-складовою гібридної війни, яку веде проти України Росія.